Вітаю шановних телеглядачів. В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні тут, в студії «Коліс ТВ», ми зустрічаємося з професором, поетом, членом Національної спілки письменників України Володимиром Калашником. Володимир Семеновичу, хочу, щоб ви розпочали цю нашу програму найхарактернішим віршем, найхарактернішим сюжетом з вашого творчого доробку. Важко сказати, де найхарактерніше, тим більше, що я прихильник і в моєму доробку це лірика в основному, а лірика вона не має так епічних якихось там базових одиниць, бо лірика з'являється, ну це те, що Пушкін назвав чудним мгновенням. Або у Шевченка, там, ну, щоб здавалося слова, слова та голос більш нічого, коли слова якось підштовхують до якогось роздуму. Ну, якщо вже почати з якогось вірша, то я, мабуть, із того, який відкрив мою першу збірку, я вже не юним почав видавати збірки поезії. У 2000-му з'явилася моя перша збірочка «Осінній дивоцвіт». Ну і зрозуміло, чому осінній, чому дивоцвіт. Дивоцвіт – це поетичний образ, а осінній, зрозуміло, авторську інтенцію. І знову літо відшуміло. Моє багатство стільки літ. Веселкам сонячним на зміну прийшов осінній дивоцвіт. Гаї у розкоші сумирній лягли вінком на втому нив. Вже журавлів журливий ірій в далекі мандри поманив. Стаю під корогви покрови, сприймаю світ, мов божий дар. Дні золотисто-пурпурові, ще повні пристрасті й жадань. Ну так авторові здається. І добре, коли здається, оскільки, з мого погляду, поезія – це стан душі. От, це не значить, що завжди поет так трибунно, в трибунному настрої проголошувати. Це може бути і печаль, сум, те, що називають поети, і Григір Тютюнник любив цей образ, називає щемом. Коли навіть щось радісне переживання, воно теж має якийсь присмак такої печалі. А де найчастіше народжуються поетичні строки? Десь на природі? Чи може це результат от тих мандрів? Взагалі-то різні мотиви, різні поштовхи. Ну, скажімо, колись йду там до погреба на дачу, в садок, і падає такий сніжок осінній. І з'явилися рядки «Ти пізня осені сумна, віщуєш зиму білий саван, ворон різкими голосами нагадуєш про карму нам, невідворотний рішенець». І справді, вчора лиш отець, сьогодні дід і на причалі. Вже й радість в образі печалі, і так тривожно пада сніг. То посміхається в вісні моє кумедне онучатко, все починається спочатку. Або інший привід, коли я в березні, ну, одержав врешті квартиру, вже за 40 мені було, зібрав друзів відзначити входини, трошки підчепуривши ту квартиру після будівництва і одержану. І раптом, привівши друзів близько 12-ї, одержав пошту, розкриває літературну Україну, а там Григір Тютюнник, якого щойно поздоровав і вітав із премією Лесі Українки, це в кінці лютого, а тут в рамці пішов з життя Григір Тютюнник. І зразу і хміль пройшов, і все. І я кілька годин не міг прийти в себе, і написався вірш пам'яті Григора Тютюнника. Прокинулось, сміхнулось, задзюрчало, і знову бростю зав'язь вибуха, а так би й нам. Почати все спочатку, щоб вогник у степу не затухав, щоб вісті я очікував від тебе, де серце к серцю, ні краплини лжи, щоб ти не поспішався за край небо, за крок до полуденної межі, щоб за порогом батьківської хати
нам світ стали в прозору далину. І щемний той холодний подих м'яти нас повертав щоразу у весну, щоб наша пісня линула із саду, і псло манив зорить на поплавки, й автографи серпневі зорепаду щораз писати в серце від руки, а потім пісню думу колесати, стернею йти, щоб ближче до землі. Чому я не встиг тобі все те сказати в час сповідей у отчому селі? І от замовкло серце, відкричав, і вже навік зіпнулися уста, та знов довкіл сміхнулося началом, щоб світ родився, творився і виростав. Весні цвісти, а лебедів ячати. Утрати біль у серці не вчуха. Кінця нема, а є лише початок. Твій вогник у степу не затуха. Це інший привід. Або ще ось, скажімо, один. Дочка моя писала дисертацію на тему «Епітетика весільно-обрядової поезії». От мене часто підлучала, питала, консультувалася і каже, ану напиши до «Зоря» слова епітети, які ти знаєш. Ну я написав там десь 20, може 3, я не знаю, багато написав всяких. От, а вона каже, нема одного дуже такого цікавого. Якого? А ти не написав «Біла зоря». Кажу, ясна, світла, там все, яка і срібна, і золотиса, а от біла щось не траплялось мені. Вона каже, дивися, на дівич вечір співали, вийтися віночки скорі, бо вже білі зорі. І ви знаєте, який народ точний, справді ранкові зорі, вони підсвічуються з землі, вони світлі, от матові. Яке це скло. Вони не бувають жовтим і золотистим. Це вечірні на темному тлі, вони золоті. І я написав, і взяв навіть збірочку, назвав «Біла зоря». Все починається з зорі. Вечірня зміниться в ранкову, плете у тишу яворів закоханих сердець розмову. Хоч потім черга літ і бід земну відкриє галерею, не перестане небозвід манити білою зарею. А в неминучий зарепад заря обійме рідну душу, і щоб вернутися назад, паде в серце небайдуже. Це інша, інший мотив, який і збірку, і вірші. Я написав, що ми так був період, коли ми за червоними зірками не бачили ні білих, ні якихось інших, тільки золота зірка і героя, і червоні зорі, і всі і фабрики, і заводи, червона нитка була, і червоний там Донець, і що завгодно. О, так що й зорі почервоніли в той період. Хоча червона зоря теж буває. Або ще ось один мотив «Незгасимі світи». А звідки взявся цей образ «Незгасимі світи»? Якось так впало в око. На могилах Христи і на соборах Христи. А між ними світи, незгасимі світи. І отакий оцей мотив у небесні світи нам до Бога іти. Незгасимі світи, я і ти, так закінчується ця збірочка. Так що отакий мотив незгасимих світів з'явив. Та крім всього іншого, я так уже про свої збірки скажу. У мене вийшло так, що всі збірки називаються такими полученнями прикметника з іменником. Почав із «Осіннього диво світу», «Чоловічий рід» означений. Є «Біла зоря» – жіночий рід, є «Бентежне надвечір'я» – середній рід. А тоді подумалося, треба ж і множину, множина. І тоді з'явились «Незгасимі світи». Всі з такими епітетами. Ну, зрозуміло, що тут превалює надвечір'я, осінній, зоря, вже туди вгору дивися частіше. От світи, але ще намагаюся їх незгасимим зробити. А от вибрані збірки, вибрані поезії з усіх збірок, я підготував і назвав «Осіння осінь».
Осоння осені – це ті осінні теплі сонячні дні. Є у Панаса Мирного, дід і баба сиділи на призьбі на осонні. От, це те тепло осіннє, яке не пече, як улітку. У Шевченка є і сонце гріло, не тепло, яке так блаженно приймається людиною. Так от оце осоння осені. Ну, цей образ в мене був і раніше, до того, коли я назвав так збірку вибраних віршів. А у вас ще є вірш з такою назвою «Осоння осені»? Є, без сумніву. Та в кожній збірці мотив назви, він є в такому запрограмованому програмовому вірші якомусь. Тому є «Осоння осені» тут. Але був цей образ виник ще раніше. Літа, літа, знов літо кане в лету, осоння осені, остання мить тепла. Але весна, довічний дар поету, із літом за межу не відбула. Поетів спів веселки над світом, і час усе минуле заміта не білою порошею, а цвітом. Осоння осені, любов, літа, літа. Так що образ уже тут виплив, але і є осоння осені спеціальний вірш, який, так би мовити, запрограмовує цю збірку. Осоння осені, останній промінь літа, вгортає душу в тихий супокій. Погожі дні, і ще не в'януть квіти, відходу кроки скрадливі й легкі. У ніч пливуть осінні міражі, бентежні сни снувати до світанку, і встомлений закоханий душі нуртують сиві мрії наостанку. П'янке жадання стрічі, непрощань, несуть солодкі сонячні хвилини. У бабиного літа павутини пліта осоння осені печаль, час дивоцвіту і бентег, і розстані незгасної зорі осонні осені. А останні два рядки, вони ніби об'єднують всі збірки. Час дивоцвіту, осінній дивоцвіт, і бентег, бентежне надвечір'я, і розстані незгасної зорі, біла зоря в осонні осені. Тобто всі збірки тут знайшли дещо з них. Ну і два слова про те, як допомагали мені входити в світ поезії, літератури, от про передмови. До першої збірочки, я її не захопив, немає вже в мене, десь одна там є на кафедрі, написав доброї пам'яті Олександр Степанович Юрченко, поет і прекрасний педагог, залюблений у слово, людина дуже. Ми з ним товаришували, він на рік молодший за мене, але ми з ним і на кафедрі працювали разом, і він підтримував мої поетичні спроби і мої дисертаційні, бо він відносно рано захистив, а я після тривалої роботи за призначенням, вже після 30 років за дисертацію взявся, а поезію, як бачите, вже за 50 років почав видавати збірочки. Першу передмову написав Сашко Олександр Степанович Юрченко. До другої «Бентежне надвечір'я» доброї пам'яті, який нещодавно відійшов у засвіти. Василь Іванович назвав передмову «Стаю під корови покрови» і відкриває віршем, цитатою. «Медом пахне земля, сонце повне снаги, мліє день у світлиці гарячого літа, золотіють сади вже плодами, не цвітом. Тиша й спокій святий розлились навкруги. Ми у світі природи, найкращому з панств. Володіння його від землі і до неба, і, здається, душі вже нічого не треба. Помолись і блаженствуй, бо ж яблучний спас». Це справді на яблучний спас написав я, будучи в лікарні, серце там трошки підліковував. І якраз день такий був блаженний, як от цей настрій передався в цьому вірші. Наступна збірка от до «Білої зорі» написав Степан Сапеляк. Ну, в своєму дусі він теж знайшов там якісь свої співзвучні йому мотиви і написав дуже високе, гарне слово. «Незгасимі світи» передмова Анатолія Стожука. Каже, мені подобаються ваші вірші, я хотів би відгукнутися. Кажу, будь ласка. І він написав переднє слово.
От. А до збірки вибраного я вирішив уже сам звернутися до читача і назвав своє слово «Душа осонцена для вас». Ну і закінчую вірсію, що тут виданих раніше збірок поряд з оригінальними творами було додано поетичні переклади, а тут вибрана лірика тільки свої вірші дані. От, кілька поезій взято ще з студентських літ чи дещо пізнішого часу, їх означено роком написання. Але більшість творів, уміщених у пропонованій збірці, належить порі золотої осені, коли на павутинках бабиного літа моя душа до обрію пливе. Маючи переконання, що весна – довічний дар поету і з літом за межу не відбула, сподіваюся на зустріч не тільки з ровесниками, а й небайдужими до ліричної поезії молодшими поколіннями, зокрема і з молоддю, із якою працюю як педагог понад півстоліття. Я і першим взяв до цього вірша слова Володимира Бробченка, теж хорошого поета з Кіровоградщини, відомий читачам, очевидно. «Я маю долюбитись до України». Такі гарні слова мене зворушили. «З любові починається життя. Любов дарує і слова від Бога, в яких злилися дума та чуття святих небес, поезії дорога. Усе земне любов'ю огорта, поетове і Боже віще слово, у ньому і глибині, і висота, і невмирущість маминої мови. Вертаю в сад божественних пісень, плекаю рідне слово без спочину і з вірою. Мій непогасне день. Допоки долюблюсь до України». Володимире Семеновичу, у вас надзвичайно музичні вірші. Тобто ваша поезія, мабуть, легко викладається і на музику. Я бачу, що у вас є книжка ціла, саме пісень на ваші вірші, да? Це не тільки мої пісні тут, це Валерій Якович Скляр із Черкащини, дуже, це брат мовознавця відомого, він у неї побачив збірочку мою, зацікавився, і я потім надіслав йому, і він написав кілька. Тут на мої слова: «Все починається з зорі, до України повернусь, але не та, яку співаю це, інші слова мої, до України повернусь, навіщо в січні дощ, на мої слова, абрикоси цвітуть, мої слова, Оксаночка Білозірочка, теж не Оксана, актриса є в народній поезії. Ой, Оксаночка Білозірочка, та стояла коло двірочка, і то мені на цю тему надумалось, як вона на весіллі була одною, а чи життя не засмутило, чи збереглося те, що було на початку, коли вона, чи може то печаль розрослася у більш високу. Тобто такі моменти. Є пісні, от абрикоси цвітуть, ну, в вигляді вальсу. Це ще написано незадовго після студентських років, була там в школі симпатія, і потім вона вийшла заміж, в неї вже син і дочка. Нам немало перейти довелося, в тебе син уже і дочка, та здається мені, що й досі абрикоса все нас чека. А я інший найкращий в світі свою вірну любов приніс, та завжди в п'янкому цвіті чую запах шовкових кіс. Бо там є поперед цим слова: «Я в думках цілував твої коси, а тебе цілувати боявся». Ще 10 клас, коли, знаєте, такі юнацькі, романтичні в основному почуття. Що до першого цього вашої книжечки ще були давно-давно вірші? Ну, були. От ще був вірш «Журавлі мого дитинства», десь відразу після закінчення на ті слова написав прекрасну мелодію, пісню Олексій Якович Еткало. Да. Ну, от, я там написав, що стежка від рідного дому, вона вже давно, що її початки там ще із ратних боїв, відразу з війни, я дитина війни, то звідти починалася дорога край села. От, і там далі є, вона пов'язується, маленька ниточка життя тримає
от, оцю ауру рідного краю. Стежина, рідна стежина, от, та, що до віку буде кликати у трепет ранньої весни, де журавлів щемке курликання, мов мамин голос здалини, як і раніше тривожусь мрією, не відриваюсь від землі, та не вертаюся із вирію мого дитинства журавлі. О, скільки літ зозулі накували, розщедрив час на мій зозулин лік, підніжжя гір, вершини перевалів, і старт, і фініш, а між ними пік. Життєва книга писана трудами, свій набутків скромних розгорта, стежки й дороги, обхідні і прямо, усе вмістили пройдені літа. Питаю в долі, чи була щаслива, гортаю том життя календаря, там чесний труд і праці щедра нива, а над усім незраджена заря. 3 липня 2011 року. Тоді, коли мені виповнилося 3/4 століття разом узяти. Нехай ваша життєва стежина, Володимира Семеновичу, дарує нові і нові поетичні образи, щоб вам було чим поділитися своїми глядачами, слухачами, з вашими студентами, бо я впевнений, ви все одно десь поетичну строчку свою читаєте і на тих лекціях в Харківському національному університеті. Взагалі, поетичні образи, які відбиті у збірочках, у віршах, поезії, вони так чи інакше, це частина єства автора, і не можна, вони не просто, коли декламуєш там вірші, а вони так чи інакше в різних ситуаціях, при обговоренні різних тем, вони випливають, виникають, і добре, коли вони викликають, і дещо можна підтвердити саме поетичним словом, поетичним образом. Це була програма «Слобожанщина слово». Тут, в студії «Коліс ТВ», ми зустрічалися з харківським поетом, викладачем Національного університету імені Каразіна Володимиром Калашником.